громадські досить потужні люди, які мають громадську позицію, щоб вони все-таки, коли приходили в ефіри, говорили речі з підставами, з аргументованими підставами. Ви зараз сказали, що лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не захоче з вами зустрітися в суді. Ну, цікава все-таки заява. Чому він не захоче? Мало того, і суда не буде, я сказав. Не буде суда? Ні. Ні. Так давайте чекайте, Юрій Сироцюк, очільник фракції в Київській міській раді, вже є заява офіційна. Ну, ви хочете, щоб я забрав свої слова назад? Я їх не заберу, я кажу, суда не буде. Ні, я не хочу, щоб ви забрали, я хочу, щоб ви продовжили. Давайте я Андрію відповім. Значить, перше, я не пропустив жодного пленарного засідання сесії. Я говорив про комісію. Що до комісії? Да, я повернуся до комісії. Що до комісії по ЖКХ, членом якої я був? До речі, я перед тим був членом півтора року іншої комісії, я пропустив одне засідання. Цього разу, справді, я не був на багатьох засіданнях, тому що бути там неможливо. Це фарс. Я в фарсах участі не приймаю. Тепер щодо запитів. Це теж фарс. Проєкт рішення. Проєкти рішення, запити. Депутати це роблять заради піару чи заради грошей. Я про це казав неодноразово. Переважна більшість запитів та проєктів рішень робиться за гроші, власників великих і так далі. Я в цьому участі теж не беру, бо це фальшак. Тепер щодо свободи в Київраді. Я був єдиним, хто голосував проти перейменування Московського проспекту в проспект Бандери. Я пояснив, чому. Я взагалі вважаю, що я був одним з тих, хто казав ще спочатку, що треба перейменувати всі назви комуністичні, московські, промосковські, ну, але не виплеснувши там дитину, зрозуміло це. Втім, я вважаю, що ще не час в Києві мати проспект Бандери. Уже час. Уже це є. Я ж кажу про себе. Я вважаю, що ще не час. Тому що в нас демократія, кожен має право на свою думку. Я вважаю, що людина, да, можна мати проспекти Бандери та вулиці і пам'ятники і у Львові, і у Рівному, і там в Івано-Франковську, в Тернополі. Зрозуміло. В Києві живе ще, ми з Андрієм народилися в Києві, ми знаємо, що Київ трохи інше місто. В Києві живе ще багато людей, яким це не просто не до вподоби, в яких це викликає смуток і засмучення. І я думаю, що ідеологія Бандери, яка привела до ненависті до євреїв, до росіян, до інших народів. Ми живемо в місті, де розстрілювали євреїв в Бабиному Яру лише за те, що вони євреї. І робили це люди, які були заражені ідеологією Бандери. Німці дивилися на це такими очима, вони не розуміли, що за ненависть така. Зараз я закінчу. Да, просто тобто, зараз, історичні для мене Бандера – ідеолог ненависті, а я проти ненависті. Пане Дмитре, але я секунду, дивіться. Київраді, окрім свободи, яких 14 можна депутатів, проголосували інші депутати. Я скажу це. Да. І тепер. Напередодні візита президента Порошенка до Польщі, де ім'я, прізвище Бандера викликає, ну, одні емоції. Напередодні прямо зробити це перейменування – це свідома провокація. І я сказав про це на засіданні фракції. Не робіть цього. Ні, проголосували. Усі, окрім мене. Чому проголосували? Ну, не хочеться повторювати Надію Савченко, яка сказала на депутатів Верховної Ради «барани», але в мене зривається з язика це слово. Дивіться, там же ж Батьківщина не треба розсварювати, не треба розсварювати українців з поляками, а тепер і з угорцями. Не треба. Значить, я почну з от пан Дмитро тільки що сказав, не треба розсварювати. І мені здається, те, що він зараз робить, це якраз і є розсварювання українців, в тому числі з іншими народами. Тому що говориться відверта неправда. Я не думаю, що пан Гордон не знає цього. Мені здається, він свідомо маніпулює. Тому що заявляти про те, що, виявляється, бандерівці розстрілювали в Бабиному Яру, я сказав, це заражені просто ідеології ненависті. Абсолютна брехня. Ні, я не сказав і бандерівці. Ви, будь ласка, не навішуйте на українців злочини німецьких нацистів. Тому що це стара радянська брехня, яка продовжує втиражуватися, на жаль, і вами. Я не розумію, з яких причин ви це робите, навіщо ви піднімаєте і підігріваєте ці настрої в суспільстві, але ви зараз пересмикуєте. По-перше, було опитування громадське, яке проводилося серед киян, яке ніхто не поставив під сумнів, де тисячі людей змогли проголосувати на сайті Київради, і більшість людей висловилося за існування проспекту Бандери. Друге, депутати Київради, які обрані киянами не тільки від «Свободи», а фактично від всіх фракцій, які там були, крім пана Гордона, який дійсно голосував єдиний проти, проголосували за це рішення. Тобто, вибачте, це не демократія, це і є демократія, як по-іншому демократія працює. І найголовніше, я переконаний,
що пан Гордон так само лукавить, коли він говорить про те, що там все купляється, не купляється. Ви коли йшли від БПП в Київраду, ви думали, куди ви йдете? Ви не знали, куди ви йдете? Навіщо ви тоді йшли, якщо ви кажете, я за рік не подав жодного проєкту рішення? Баран йшов, ніколи б не пішов. Ясно, і зрозуміло. Ніколи не піду вже. Тобто ви не знали, до того ви були таким наївним, ви ні. Вітали я там в облаках. Ви я думали, там не що був ніколи. Це просто зібралося товариство безсребряників там. І суцільних, значить, там монахів, які там думають і моляться, і думають про добро для всіх. Пане Андрій, тому я єдине, що хотів зрозуміти, що слова пана Дмитра, вони підтверджуються. Я дуже не хочу. Що він не знав, куди йшов. Значить, давайте так. Я переконаний, що кожен має відповідати за свої слова. І коли говорять от такі подібні речі, що українці, виявляється, як пан Гордон сказав, заряжені ідеологією Бандери. І Бандера в цей момент сидів уже в нацистському концтаборі. Але ідеологія він був зараж... жива була. Значить, він ідеологія, сидів, ідеологія Бандери жива. Це була ідеологія незалежної української держави. Так само, як ідеологія Давіда Бен-Гуріона, це була ідеологія незалежної держави Ізраїль. Так само, як ідеологія Юзефа Пілсудського, це була ідеологія незалежної Польщі. Так само, як ідеологія інших країнах була за свою країну. І Україна була окупована тоді різними тоталітарними режимами. А зараз пан Гордон, незрозуміло з якої радості, звинувачує українців, виявляється в тому, що вони під час окупації України організовували я тут розстріли і так далі. Я не звинувачую українців, я звинувачую поліцаїв. Так. А поліцаї я... не було? Не... Вибачте, Андрій, пане Гордон. Не треба пересмикувати. Ви мені ви кажете, хоч я одну країну, яка була під німецькою окупацією, де з місцевих не набирали поліцаїв. Ви мені скажіть, а в нацистських концтаборах не було поліцаїв, в тому числі євреїв? Були. Було. Були. Так чому ви зараз були на цій підставі звинувачуєте цілий народ ні, і цілих неправда національних лідерів в не злочинах треба, жахливих? Не треба пересмикувати. Я так не говорю. Ні. Я Андрій, говорю, так, постраждали люди. Андрій, я але... знаю, що ви можете казати, добре, ви освічена людина, не треба пересмикувати. Ви кажете, що я звинувачую українців. Ні. Я звинувачую поліцаїв і тих, хто був заражений ідеологією ненависті, яка була спровокована Бандерою, який сидів в концтаборі. Я кажу про ідеологію ненависті, Бандера, через яку вбивали малих дітей, старих людей, масово вбивали тут, в Києві, в Бабиному Яру. 30 червня 1941 року у Львові Бандера і Стецько проголошували українську незалежну державу, за що німецькі окупанти кинули їх до концтабору і переслідували. Я перепрошую, панове, співпрацював пане Андрій, пане Дмитро. У мене одне питання. Дуже так, коротко, завершіть історичні ці факти. Ви мені правда скажіть, Сполучені Штати Америки співпрацювали з нацистською Німеччиною? Франція співпрацювала з нацистською Німеччиною? Радянський Союз співпрацював з нацистською Німеччиною? Добре, назвіть мені країну, яка не співпрацювала з нацистською Німеччиною в певні історичні періоди. А от коли бездержавний народ, в тому числі, який заплатив потім тисячі життів українських націоналістів, яких в Бабиному Яру розстрілювали. Все. 600... Я дякую, правда. Пане Андрію, питання до вас. Пане Дмитро, будь ласка. Давайте повернемося до ви зараз, дякую. Ви зараз пересмикуєте. Українські знову, бачите, ми кажемо про певний розбрат серед політичних сил представників різних політичних років. Так само боролися проти всіх окупантів. А ви зараз хочете будувати Україну колонію знову. Одне. Я хочу сказати, що я справедлива людина. І якщо євреї стояли біля витоків ЧК і НКВС, я про це кажу. І я скажу про те, що українські поліцаї масово розстрілювали євреїв. І вони були заражені ідеологією Бандери. Скажіть, будь ласка, дякую. Як тоді ось за такою позицією представника «Свободи» пана Андрія Ільєнка вони можуть бути агентами КРМ? Да, до речі, це українська позиція. Ну, тобто, поки що не збігає. Я не назвав усіх керівників. А ви не сказали, що всіх. Я просто сказав, що певні представники. Мені хочеться надіятися, сподіватися на те, що пан Андрій, який є сином видатного українського митця, одного з моїх найулюбленіших операторів та режисерів, який є корінним киянином, справді є патріотично налаштована людина. Мені хочеться в це вірити, я в це вірю. Я стосовно нього нічого не казав. Ну, і він же не один там такий, правда? Ну, звичайно, ні. Ну, чи можна мазати однією фарбою усіх? Ну, не можна, звичайно. Чи можна казати, що усі українці чи євреї хороші, а інші погані? Ну, звичайно, ні. Треба ж думати. А думати чим? Головою. Пане Дмитро, але в суді, якщо, наприклад, навіть не тут, але в суді, ви готові будете, якщо справа дійде до суду, певні прізвища, кого ви підозрюєте? Скажіть, будь ласка, я схожий на дурня? Ну, власне, ні. Не складається такого не складається враження. Якщо не я до роботи щось кажу, в Київській міськраді, не після неї. Я ще хочу підкреслити. Якщо я щось кажу, я думаю головою.
Якщо я не кажу, я не думаю. А які у вас підстави говорити про те, пане Дмитре, що не буде судового процесу того? Ну, правда. Це питання залишиться без відповіді. Ну, дивіться, вже є, я ж повертаючись, Юрій Сиротюк, я вже двічі казала, вже озвучив на брифінгу про те, що позов вже готовий і буде поданий до суду. Це питання залишиться без відповіді. Якось так, я не бажу. Стіна така, пане Дмитре, правда. Ні, чому воно залишиться без відповіді? Я ж кажу, що я ви думаєте, щось що можу казати, що всеукраїнське об'єднання «Свобода» забере свій позов? Я чи не думаю. Так. Я знаю. А, ви вже знаєте. Пане, як ви це можете прокоментувати? Кого? Я не кажу, що воно надасть чи забере. Я кажу, знаєте, що суда не буде. Крапка. Пане Дмитре, ви це знаєте від когось, хто є нині у складі Всеукраїнського об'єднання Лила, «Свобода»? Шановна, суда не буде. Крапка. Ну, ми бачимо, насправді, я так розумію, небажання зараз пана Гордона в публічній дискусії надавати підтвердження своїх слів. І тому буде це робитися в судовому порядку, як ми їх обіцяли, і ми, власне, від своїх слів не відмовляємося. Я не знаю, чесно кажучи, про що зараз говориться, коли говорить, що суда не буде. Угу. Ну, власне, «Свобода» не збирається в жодному разі ніяких дій вчиняти по відкликанню позову. Тим більше, пане Андрію, якщо буде у вас певна, я б не сказала, вказівка, але побажання з тих, хто нині є одним з очільників, ну, як приклад, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», про те, щоб було забрано. А ви думаєте, що попередньо не обговорювалося це питання на найвищому рівні в «Свободі»? Обговорювалося? Ми завжди радимося і приймаємо рішення про те, щоб подавати до суду і так далі. Єдине, що я все-таки хотів би ще завершити от цю всю історію про те, що ми зараз говоримо. От я не дарма згадав Давіда Бен-Гуріона, тому що Давід Бен-Гуріон в часи, коли йшла боротьба за незалежний Ізраїль, організовував збройну боротьбу, і в тому числі його вважали, наприклад, британська адміністрація Палестини, яка на той час контролювала територію майбутнього Ізраїля, терористом. Тому що він організовував збройні акції проти британців, на той момент членів, до речі, антигітлерівської коаліції. І в результаті держава Ізраїль постала, і Давид Бен-Гуріон став першим прем'єр-міністром Ізраїля і фактично національним героєм Ізраїля. Сьогодні аеропорт Тель-Авіва називається Давид Бен-Гуріон. Пане Андрій, і от скажіть мені, чому в Ізраїлі може бути Давид Бен-Гуріон носити ім'я головного аеропорту країни і поважатися як національний герой? Хоча до нього багато можуть бути питань, що він неоднозначна особистість з точки зору окупантів цієї території і імперіалістів, які володарювали потім тією територією, яка стала Ізраїлем. А чому українці не мають права на своїх національних героїв? Чому весь час маємо оглядатися? Хто нам що скаже? Вибачте, я не нав'язую полякам, як називати їм вулиці в Варшаві. Це їхня справа. Мені може не подобатися Юзеф Пілсудський, але це їхнє право називати так вулицю. Мені може не подобатися багато що, знову ж таки, в Ізраїлі, в Румунії, ще в будь-якій країні, але це їхня внутрішня справа. І українці так само мають право на своїх героїв, на свій погляд на історію, а не написану окупантами і радянськими міфами. І найголовніше, ми маємо розуміти, що ті, хто боровся за незалежну Україну, так, я не кажу, що сьогодні в Україні всі мають вшановувати тільки одних. Був Бандера, був Мельник, були інші люди, був Петлюра, у них могли бути різні погляди на різні питання, але їх всіх об'єднуло одне. Вони боролися за Україну. Сьогодні є Україна, немає СССР, немає Третього Рейху, а є Україна. І всі, хто боровся за незалежну Україну, заслуговують на повагу. А коли нас звинувачують в чомусь, безпідставно, без фактів, без доказів, то це є брехня, яка л'ється сьогодні якраз проти України, тому що проти України ведеться інформаційна війна. І Москві дуже вигідно, щоб українці звинувачували в тому, що вони розстрілювали, що вони такі погані. От бачите, і Волинська Різанина, і Бабин Яр, це все виявляється українці винні в усьому, розумієте? З нас роблять цапів-відбувайлів. Ми маємо пане захищатися. Пане Дмитре, ви хотіли щось додати? Я так. Хочу погодитися і з Андрієм. Я хочу єдине, щоб не забути, бо спливає час. Все-таки ви рівно тиждень, як озвучили... Ні, вам дам час. Ви рівно тиждень, як озвучили свою... Рівно тиждень сьогодні, як озвучили свою заяву на засіданні Київської міської ради. Щасливий вже тиждень. Все-таки, ви українське об'єднання «Свободи», воно вас підштовхнуло? Чи все-таки абсолютно інша причина в цьому? Я зараз скажу. По-перше, я погоджуюсь зараз з Андрієм з тим, що він сказав. Він правий. І демократія полягає в тому, щоб вирішувала все більшість. І більшість вирішила, що проспекту Бандери бути. І це здорово. І ми кажемо, браво, в нас є демократія. Я кажу про це. Але є ще голос одинокої людини, це я, який вважає так і не буде голосувати з усіма. І я щасливий з того, що я голосував так, як я голосував, і що в мене є своя особиста думка. А демократія в тому, що перемогла більшість, і це нормально. Це перше. Друге, я дуже вдячний «Свободі», я кажу без гумору, без нічого, за те, що саме вона підштовхнула мене вийти з Київради, де я
постійно відчував себе не в своїй тарілці. Тобто відчував внутрішній дискомфорт. Сьогодні ви озвучите, що вони вас озвучу. Ну, звичайно, після цих рішень, які «Свобода» вносила, це був поштовх. І це все утвердило мене в тому, що мені треба звідти не просто йти, а, як каже мій друг Роман Віктюк, тікати. От я тікав звідти, тому що внутрішній комфорт набагато краще, ніж дискомфорт. І тиждень вже я щаслива людина, тому що я не роблю того, чого робити не слід, не варто, не хочеться. І це перетворює, це ламає людину, коли вона сидить в цьому залі, де вирують пристрасті нелюдські часто. Мені не хочеться спілкуватися з багатьма з тих, з ким я спілкувався. Мені не хочеться голосувати за деякі рішення, за які я голосував, може. І взагалі, я думаю, що працюючи журналістом, я набагато більше зможу зробити, ніж знаходячись в залі Київради чи іншої якоїсь ради. Мені закидали, що ти, напевне, в велику політику йдеш. Я зараз кажу, я нікуди не йду і нікуди не Була піду. Була інформація, що ви приєднаєтеся до Саакашвілі. В жодному разі. Я не хочу ні до кого приєднуватися. В мене є своя особиста думка і свій особистий внутрішній світ, який я хочу зберегти. Тому що політика руйнує будь-який зовнішній світ, внутрішній світ, і вона робить з людей потвор. Я думаю, що справжній творчій людині, в якій є совість, в якій є своя власна думка, там не можна знаходитися апріорі. Тому я ще раз кажу, я щасливий, що звідти пішов і більше там не буду. Пане Дмитре, і ніде не буду, я ще раз кажу, так, щоб ніхто не думав. Але я хочу повернутися до того, що ви говорили минулого тижня. Ви теж не озвучили на одному з проєктів телевізійних, не озвучили прізвище, ви сказали тільки про те, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» є таки п'ятою колоною. Сьогодні я не можу зрозуміти, риторика у нас в ефірі, перші проголовні коментарі. Вона у вас якось змінилася? Я не можу просто відчути цього, правда. Ви якось, правда, поясніть, що, в принципі, ви свої слова не забираєте назад. Та я хочу почути. Я ж і сьогодні все сказав, те, що я сказав. Ви якось так дуже красиво, дуже завуальовано. Я кажу про те, що сварити українців з поляками, які є головною нацією, яка захищає інтереси України в Європі сьогодні. Пане Дмитре, ми ж не про це, ніхто не погоджується. Я хочу вас почути, що такі постанови про перейменування напередодні візиту до Польщі. Ну як хто? Значить, це ж політика, велика політика, поляки, Андрій. Значить, дивіться, я все-таки не можу змовчати, та я бачу, що це неправильно. Вже... Зараз знову, знаєте, ми живемо комплексами меншовартості. Ми маємо проспект, вулиця в Києві, виявляється, змінює позицію цілого польського сейму. Тобто вулиця в Варшаві має змінити всю візиту, позицію. Ви скажіть, візиту. Хто поляків зараз тягнув, вибачте, за там руки цих польських депутатів голосувати за абсолютно хамську і неісторичну, необ'єктивну постанову по Волині? Угу. І я вам скажу, до речі, українці виявилися мудрішими, що вони не відповіли хамством на хамство, а дали абсолютно коректну відповідь, хоча відверто кажучи, емоції вирували. І от зараз ми виявляється, знаєте, це все одно, що от я пам'ятаю дуже добре, коли були розмови про те, що виявляється, Крим забрала, значить, Росія, тому що Верховна Рада проголосувала за відміну жахливого антиукраїнського закону Ківалова-Колесніченка. Потім цілий фільм вийшов, де Путін розказував, що ми планували анексію Криму там ще 10 років перед тим. Але, от знаєте, оце заяву. Тобто українці, виявляється, взагалі не мають права нічого робити. Вони не мають права на свою історію, на своїх героїв, на свою гідність, в кінці кінців. Ми маємо весь час на когось оглядатися. Ні, так держава не будується. Пане Андрій, я вас почула, правда. Я дякую, ми довго з вами говорили про історію. Повертаючись до розмови, пане Дмитре, сказали про ініціативу. Про ініціативу подавати до суду, коли це буде зроблено? От в часі, щоб ми розуміли строки, щоб дійсно стежити за цією ситуацією. І подивитися, служба, чи справляться слова пана Дмитра. Є наша юридична служба. Я, безумовно, вже була публічна заява про те, що такий позов буде. Коли він буде безпосередньо там через 2 дні, через 3 дні, через тиждень, це, власне, залежить не від того, наскільки швидко. Що ви закидаєте, пане Дмитро Гарту? Це були оголошено було в ефірі одного з ток-шоу паном Гордоном про те, що «Свобода» – агенти Кремля. Власне, ми подаємо до суду, тому що це нісенітниця. Це значить тоді тисячі свободівців, які воюють на фронті, агенти Кремля. Ні, це не пане Андрій, це означає, пан Дмитро сказав, що хтось з верхівки, так? Хай наведе докази. Хай ми вам дали змогу вже подумати про це. Можливо, ви нам ще щось озвучите? Ні, Лила, я все відповів. Я все відповів, суда не буде. Десятий раз повторюєте, тоді не зрозуміло, що відбувається. Хочеться все-таки, щоб ситуація... Щось, напевне, відбувається.
Так, зараз продовжимо. Ще послухаємо Олега Ляшка. На цьому тижні дійсно депутати у Верховній Раді України називали один одного, перепрошували це їх слова, козами і баранами. Сьогодні ще з'явилося одне слово від Олега Ляшка – зозуля. Про кого він говорив, слухаємо, прошу. Я дуже злий на Юльку, яка ця московська зозуля, одягнена в українські вишиванки, намагалася чужими руками реалізувати путінський кремлівський план по захопленню влади. Моєї злості немає меж. Хоча й кажу, що не тримаю злость в серці. Взяла зозуля московська, використала діда, героя, політв'язня у своїх брудних кремлівських іграх. Тому я вважаю, я звертаюся з вимогою до президента Порошенка позбавити Тимошенко українського громадянства за антидержавну діяльність, хай їй Путін надасть російське громадянство. Вона цього заслужила. Разом з російським громадянством звання Героя Росії за підривну діяльність, яку ця московська зозуля проводить в Україні. І ось складається таке враження, пане Дмитро, що власне ваша заява зроблена так на минулого тижня, вона якраз в цю канву якраз і дуже гарно підходить, коли всі партії звинувачують одна одну, кажуть про те, що хтось грає на руку Кремля, і по суті складається враження, що ось єдності, про яку так часто говорять народні депутати в нашому ефірі, немає. І всі готуються потопити один одного, аби вилізти і підвищити свій рейтинг. Я місяці 3 чи 4 тому сказав, що якщо прості українці дізналися, хто з колишнього і нинішнього керівництва України, з депутатів, міністрів та інших людей, від яких залежить багато важливих рішень для України, є агентами КДБ Радянського Союзу чи ФСБ Росії, багато людей плакали б від образи, від відчуття безсилля, від відчуття того, що кому вірити. Кому вірити, кого любити? Мало кому можна вірити. А хто це, пане Дмитро? І мало кого тобто можна любити. Тобто вам відомо, але ви не кажете. Ви знаєте, ну ви хочете, щоб я отут в ефірі зараз виклав прізвище. Щоб і ви плакали з Лейлою на пару. Я не викладу зараз прізвище. Якщо треба, буде викладу. Якщо дуже треба, хтось викладе. Угу. Хто знає, хто має ці справи, копії цих справ. Це тобто, давні коріння має. Це давні, це давні коріння має. Коли Галушко, очільник КДБ Української РСР, після путчу в Москві, коли він провалився, їхав до Москви, щоб стати головою КДБ СРСР, він приніс Леоніду Макаровичу Кравчуку прізвища агентів, які були завербовані КДБ, які працювали тут, як чільному керівнику mm-hmm. держави. Леонід Макарович сказав, я не хочу це бачити. Втім, я вам можу сказати, що в цьому списку пана Галушка, який досі в Москві, досі живий, йому вже дуже багато років, він після інфаркту, ми з ним спілкувалися, в цьому списку були майже всі керівники Народного руху України, майже всі патріоти та інші, інші, інші. Тобто, хто співробітничав з КДБ, той жив. Хто не співробітничав, той вмирав в таборах, і того стріляли і ламали. Пане Дмитре, пару хвилин залишається, тобто вони готові звучити прізвища. Що ще вам сказати? Вам назвати? Не ні, зараз не назву. Не готові. Але я хочу одне питання. Серед тих, хто нині є прибічником президента і є при владі, не депутати, вище, є агенти Кремля? Коротко? Так. Є. Прізвища не хочете назвати? Ні. Ну, ви частіше до нас заходите, у нас, ну, я так розумію, є багато тем, що деяких можна з вами поговорити. Пане Дмитре, хочеться ще вас Дмитре. Бачити, правда. Можливо, ви прийдете з прізвищем. Приходьте. Прийдете? Подумаю. Пане Андрію, буквально сказати, вам репліка, так. Була фактично і, напевно, лишається єдиною політичною силою, яка весь час говорила про те, що нам необхідно оприлюднення всіх списків агентів КГДБ і інших спецслужб. Ми вимагаємо навіть перевірку на детекторі брехні за цим фактом. І, власне, всіх і свобода включно? Без проблем. Оце добре. Та без проблем. Це добре? Тільки оце я, добре. Тільки це я єдине, що хочу сказати, що от наостанок. Пан Гордон так багато говорить про агентів Кремля. Ну от, давайте по ділам дивитися. Пане Дмитре, ви роками через ваші газети, через вашу, якби, медіа-активність
впроваджували, скажімо, в Україні в тому числі, якби російську оцю всю так звану поп-культуру. Культуру. Ну, да, культуру. Пане Кобзона, Андрій, у нас хвилина, у пана Дмитра не буде відповідати. Підтримує анексію Криму, це хто правда. Підтримує війну проти України. Дуже багато цієї російської попси. Ви це все впроваджували, ви це популяризовували. Це а сьогодні ви звинувачуєте всіх там в тому, що вони агенти Кремля. Давайте по ділам дивитися. Пане Дмитро, репліка для вас. У вас дуже багато друзів в Росії. Нас просто хвилина залишилась. В тому числі серед тих, хто сьогодні виступає активно проти України. Це правда. От цікаво, це репліка. Теж дізнатися. Коротка відповідь. Я журналіст і беру інтерв'ю в цікавих людей. Я їх брав і буду брати. Мої думки, моя ідеологія – це одне, але я чую усіх. Я і Андрія зараз чую. І я кажу, що на це і є демократія, щоб чути один одного. Угу. Втім, перегляніть мої виступи всі з початку 2000-х років. Ви все побачите. Все. Дякуємо. Андрій Іллєнко, народний депутат України, Дмитро Гордон, журналіст, були гостями у цій частині. Дійсно, ну, хороший, класний. Будемо слідкувати за розвитком і судового позову, і що дійсно він має всі шанси на те, і чекаємо просто в нашій студії результатів. Все. До завтра. Дякую.